Ukrainian paratroopers with Martlet MANPADS, which they're using to shoot down Russian UAVs. Складність в тому, що ціль є малопомітною. Тобто, якщо ми добре бачимо літак чи вертушку, то 70% роботи ППО – це її вигляд. Він простий у керуванні, тому що працювати по пішкодниці, не по ППО. Треба під'їжджати ближче, тому що вони вже не ризикують близько заходити. На початку війни наші ППО добре показали себе. Ну і тепер ситуація зовсім інша. Вони не ризикують. And in this video you can see, Ukrainian territorial defense T-80BV tanks in Zaporizhia Oblast, defending their territory.